Всім привіт! В цьому відео я вирішила створити сорочку для свого чоловіка. Це вперше я створюю річ не на себе, а на якусь іншу людину, тим паче на чоловіка. Ми з чоловіком вирішили піти на фестиваль азійської культури, тому я вирішила створити нам парний образ. Для себе я вирішила створити корсет із тканини в східному стилі, а також спідницю сонце. Детальніше про корсет ви можете подивитись в моєму іншому відео. Я залишу посилання в описі. А для чоловіка я вирішила створити сорочку в китайському стилі танчжуан. Тому якщо вам цікавий процес створення такої сорочки з нуля, тому залишайтесь зі мною і починаємо. Спочатку я вирішила створити базову викрійку сорочки на свого чоловіка, бо в мене зовсім немає ніякої базової викрійки на нього. А далі я трохи змоделювала цю сорочку. Я розширила рукавчик, додала манжету, подовжила низ сорочки, так би якби мені цього хотілося. Додала комірець стійку і далі ви можете побачити, що з цього вийшло. Після створення викрійки і моделювання я створила макет сорочки із агроволокна. Для мене це був необхідний крок, оскільки я хотіла подивитись, як сорочка буде виглядати на фігурі. Оскільки я шию першу чоловічу річ, мені треба було подивитись, чи добре вона сіла на фігуру, можливо, десь щось підкоригувати. Після примірки моделі із агроволокна на фігуру я впевнила, що мене влаштовує, як сидить виріб на фігурі, тому я продовжую процес створення сорочки і переходжу до розкрою тканинки. Я навіть знайшла схожу тканинку, однаковий малюнок, але різнокольорова гамма. Перш ніж розкроїти тканину, я обов'язково її декатую. Оскільки моя тканина – це 100% бавовна, це бязь, то я обов'язково її перу в машинці і далі роблю вологотеплову обробку праскою. Оскільки моя тканина має чіткий візерунок, там присутні і птахи, і дракони, тому я хотіла сумістити малюнок, де це було можливо. Тому я враховувала цей факт під час розкладу лекал на тканинці і під час розкрою. Після розкрою тканини я сколюю всі необхідні деталі булавками. Я сколюю виточки, я сколюю шов по задній спинці, рукави. Цю сорочку я вирішила робити без оверлока. Я буду її створювати за допомогою французького шва. Тому можна побачити шов по задній спинці, який заколений зворотом до зворота. Найскладніше було обрати колір ниточок для цієї сорочки, бо дуже багато кольорів на самій тканинці і не зрозуміло, до чого було прив'язати сам колір нитки. Тому ниточку я намагалася обрати під колір фону тканини. Шити я починаю із задньої половинки виробу, і найперше, що я роблю, це я зашиваю виточки. Те саме я і роблю із іншою виточкою, так само зашиваю її із закріпочками зверху і знизу. Наступне, що я роблю, це я прокладаю задній шов по спинці. Далі обов'язковим кроком запресовуємо виточки до середини спинки. Задній шовчик по спинці розпрасовуємо на обидві сторони. Наступним кроком прокладаємо задній шов по спинці, але вже по звороту. Таким чином ми і отримуємо французький шов. Тобто зрізи тканинки будуть запаковані всередину шва. Як ми бачимо, враховуючи вигин по спинці, нам все ж вдалося сумістити малюнок. Таким самим чином, французьким швом по боковому зрізу ми стачаємо пілочки, передні дві частини, із спинкою.
Наступним кроком переходимо до рукавів. Рукава таким самим чином ми зашиваємо в трубочки, так само використовуючи французький шов. Таким самим чином розпрасовуємо шовчик по обидві сторони. Потім вивертаємо наш рукавчик і запрасовуємо шов на бік. Ну і останнім етапом прокладаємо нашу строчку по зворотній стороні рукава. Таким чином ми отримуємо 2 трубочки, 2 рукава готових для вшивання в наш готовий виріб. Основне не переплутати правий рукав із лівим рукавом. Обов'язково перед вшиванням рукавів треба буде запакувати плечові зрізи так само французьким швом. Після того, як плечі були запаковані, ми можемо починати вшивати рукав в пройму. Після того, як ми прикололи рукав до пройми, його можна наметати і поміряти, чи все влаштовує. Якщо все влаштовує, то можна вшивати рукав в пройму на машинці. Зрізи тканинки на рукаві обробляю косою бейкою із такої самої тканини, з якої виконана сорочка. Декорувати мій виріб я вирішила кантом, тому наступним кроком я заготовлюю кант. Кант буде проходити по середній лінії пілочки, а також буде окантовувати комір. Рукава у мене будуть з манжетами, тому я заготовлюю манжети, проклею їх флізеліном і пришиваю до моїх рукавів. Далі я обробляю низ свого виробу. Я роблю підгибку низа на 3 см. Спочатку запрасовую ці 3 см, щоб мені було зручніше прокладати шов, а потім прокладаю шов на машинці. Для сорочки я обрала комірець стійку, тому викроюю із основної тканинки комірець стійку і проклею його клейовою бяззю. Я обрала саме клейову бязь, тому що хочу, щоб комірець був чітко зафіксований на виробі. Приколюю і пришиваю половинку комірця до горловини виробу.
вшиваю кант, який має знаходитись посередині переда і на комірці. Попереду я вшиваю кант, накриваючи зверху бортом, а по комірцю я вшиваю кант і накриваю другою половинкою комірця. Далі підшиваю іншу половинку комірця до горловини. Із залишків бейки, яку я заготовила із основної тканинки, я зробила гудзики в китайському стилі. Я нашила гудзики на сорочку, і вони виступають в ролі декору і в ролі функціонального елементу сорочки. І це все. Отакий результат в мене вийшов. Ми вирішили додати до цього образу ще сумку із замші, а також кулон із зображенням дракона. Ця сорочка планувалася як елемент одягу для фестивалю азійської культури. Тому в якості елементу декору я вирішила додати пояс із атласу шоколадного відтінку. Як на мене, він додає етнічних мотивів до вигляду цієї сорочки. Чекаю ваших відгуків на мою сорочку. Будь ласка, лишайте коментарі. Буду рада кожному коментарю. Якщо вас цікавить створення якихось унікальних речей, якщо ви хочете знайти натхнення, а також отримати творчий поштовх, підписуйтесь на цей канал. Тут я створюю унікальні образи і речі на повсякдень і для якихось подій.